заяву і засудила російське вторгнення до України, а також висловила непохитну підтримку і солідарність з Києвом, повідомляє Reuters. Входить президент США Джо Байден. Доброго дня. Російські військові почали грубий напад на народ України без провокації, без обґрунтування. Це задумана наперед атака. І ми говорили про це вже місяцями. Більше у них є багато військових, вони притягнули також медичне устаткування. Він відкинув будь-які щирі намагання партнерів на західних партнерів встановити діалог для того, щоб запобігти непотрібним стражданням людських. Тижнями ми попереджали про те, що це може статися. І зараз події розгортаються практично так, як ми це і передбачили. Минулого тижня ми бачили збільшення обстрілів Донбасу. Російський уряд провів кібернапади проти України. Ми бачили політичний театр в Москві, коли були оголошені необґрунтовані запити, зазіхання щодо того, що Україна немовби намагалася створити війну проти Росії, використавши хімічну зброю, і проводить геноцид без будь-яких доказів. Ми бачили також намір спроби створити дві так звані республіки на території України. І прямо під час засідання Ради безпеки ООН Путін оголосив про війну, і буквально через хвилини почалися потім війшли танки, військо. Ми дуже були прозорі зі світом, ми поділилися інформацією стосовно вторгнення, для того, щоб не було ніяких різночитань стосовно того, що робить Путін. Путін є агресором, він обрав війну. І зараз його країна зіткнеться з наслідками. Сьогодні я дозволяю нові потужні санкції і експортні обмеження. Це створить великі витрати для російської економіки одразу і з часом. Ми умисно структурували санкції таким чином, щоб вони вплинули на Росію і мінімально позначилися на США та союзниках. Хочу підкреслити, що ми не робимо це самі. Ми об'єднали коаліцію, яка представляє більше половини світової економіки. Це 27 членів ЄС, це Великобританія, Австралія, Нова Зеландія, багато інших приєдналися до нашої відповіді. Я щойно говорив з лідерами Великої Сімки, і ми повністю погодилися. Ми обмежимо здатність Росії, російського уряду діяти в доларах, євро, єні. Ми припинимо здатність фінансувати і збільшувати російське військо. Ми зашкодимо їхній здатності конкурувати в високотехнологічній економіці 21-го століття. І раніше сьогодні ми побачили падіння фондового ринку, найбільше падіння за історію, це більше ніж на 50%. І сьогодні ми запроваджуємо санкції проти російських банків, які мають трильйон доларів активів разом. І відключимо великі банки від американської фінансової системи. Сьогодні ми також блокуємо чотири банки. Це включає
ВТБ, другий за величиною банк в Росії, який має 250 мільярдів доларів активів. І як ми і обіцяли, ми розширяємо перелік російських еліт та їхніх родин, які підпадають під санкції. Як я говорив в вівторок, ці люди наживаються особисто на кремлівській політиці. І ми посилимо ці заходи проти корумпованих мільярдерів. У вівторок ми зупинили здатність Росії позичати на міжнародних ринках західних. Тепер це поширюється на приватний промисловий сектор. І вплив деяких наших акцій буде видно з часом. Ми будемо усувати Росію від і послаблювати стратегічні галузі і економіки. Наші дії та наших союзників та дії наших союзників майже наполовину зменшать здатність експортувати Росії високотехнологічний експорт. Також зашкодить можливості створення космічних та інших розробок і обмежить довгострокові стратегічні амбіції. На додаток до економічних санкцій ми проводимо кроки на захист наших союзників по НАТО, зокрема на Сході. Завтра буде проведено саміт НАТО. І я буду там, а там зберуться лідери 30 країн НАТО, і ми домовимося про наступні кроки із зміцнення нашого альянсу. Ми більше 400 мільйонів доларів надали оборонної допомоги Україні, і я хочу сказати, що наші Збройні Сили не будуть і зараз не долучені до контракту, до бойових дій. Наші військові їдуть в Європу для того, щоб запевнити безпеку наших союзників НАТО. Ми будемо захищати НАТО з усіма потужностями нашої сили. НАТО об'єднані і більш рішучі, ніж будь-коли. Немає сумнівів, що Сполучені Штати союзники віддані зобов'язанням за статтею 5, яка говорить, що атака на одного є атака на всіх. У вівторок у відповіді на агресію Росії, включаючи з Білорусі та Чорного моря, я розпорядився про зміцнення військовими Естонії, Польщі та Румунії. Наші союзники також докладають зусиль разом з рештою НАТО і посилюють нашу колективну оборону. І через лічені години після російського нападу НАТО зібралося і активізувало план у відповідь. Ця ініціатива дозволяє розміщувати військових сили там, де вони потрібні в той час, коли вони потрібні. Зараз я даю дозвіл на розміщення додаткових військових у Німеччині і також передислокацію тих, хто є на поготові. Ми також готуємося до наступних кроків, якщо вони будуть потрібні для того, щоб підтримати наших союзників і підтримати Україну. Моя адміністрація використовує всі інструменти для того, щоб захистити американський бізнес та американських споживачів. Ми намагаємося зменшити витрати на нафту та газ, і не варто використовувати цей момент для того, щоб збільшити ціни. Наш пакет санкцій дозволяє продовжити енергопоставки. Ми слідкуємо за тим, щоб енергопоставки тривали, і координуємо з нашими союзниками для того, щоб ці
щоб забезпечити енергобезпеку світу. І Сполучені Штати нададуть ще барелі нафти з резервів, якщо це буде потрібно. Я хочу сказати, що зроблю все, що можу, для того, щоб американці якомога менше відчули вплив цих санкцій на ціни, особливо на ціни на бензин. Але якщо ця агресія буде йти далі, то це буде набагато гірше і для нас, тому що ми, як американці, захищаємо свободу. Як я сказав минулого тижня, якщо Росія здійснить кібернапади на нашу критичну інфраструктуру, на наші компанії, і місяцями ми співпрацювали з нашими компаніями над кіберзахистом, над посиленням захисту. Вчора я говорив з Зеленським, президентом України. Я хочу запевнити вас, що союзники США та союзники по НАТО будуть підтримувати народ України, будуть надавати гуманітарну допомогу. На початку цього конфлікту російська пропаганда намагалася приховати правду і заявити про успіх своєї операції. Історія показує знову і знову швидке захоплення території перетворюється на болючу окупацію, непокору громадськості та інші заходи. І ми хочемо сказати, що Путін завдав великого болю народу України, але як народ України знає за і показав за 30 років, що він не дозволить нікому забрати в них країну. Це небезпека для всієї Європи, для свободи по всьому світові. Це напад на принципи світового миру. І зараз весь світ чітко бачить, що Путін та його союзники в Кремлі ніколи не дбали справді про забезпечення безпеки, а це було про агресію. Путін хоче побудувати імперію будь-якими засобами, використовуючи корупцію, примус, змінюючи кордони. Путіна виказують негативне бачення на майбутнього нашого світу. І США та інші країни з вільного світу виступають проти такого бачення. США та союзники є рішучими і більше, ніж колись. Агресія Путіна проти України принесе великі втрати. Економічні, стратегічні для Росії. Путін стане парією на міжнародній спільноті. Будь-яка країна, яка підтримує російську агресію проти України, буде заплямована цією співучастю. І це був вибір Путіна провести цю невиправдану війну проти України. Гідність, свобода, демократія є цінностями набагато більш значущими. Їх не може похитнути такі тирани, як Путін. І не можна викреслити надію з людських сердець автократією. Чітко розумійте, що воля переможе. Ми будемо підтримувати вільну та демократичну Україну. Хай Бог захищає наше військо. Питання йде до Associated Press. Чи будете ви говорити з Путіним? Це вже масштабний потужний конфлікт, і для того, щоб не допустити ще більшого конфлікту, ми надаємо допомогу, надаємо підтримку НАТО, і ми плануємо так робити і далі.
Wall Street Journal. Ірина. Пане президенте, ви не сказали про SWIFT. Чи є причина, чому США цього не роблять, чи є різночитання між союзниками? Санкції, які ми пропонуємо, стосуються всіх банків, і вони матимуть, можливо, навіть більші наслідки. Друге, це є варіантом, можливим варіантом. ABC. Пане, санкції не стримали Путіна наразі. Чому і як вони зможуть це? Що може зупинити Путіна? Чи піде він поза Україну? Чим Путін сказав, що він загрожує? Чим він загрожує? Ядерною зброєю? Я не знаю, чим він загрожує. Я знаю, що він зробив. Це по-перше. По-друге, ніхто не очікує, що санкції будуть запобігати чомусь. Ці дія санкцій забирає час, мусимо бути рішучими. І народ Росії мусить розуміти, що відбувається. Це не відбудеться за секунду. Путін не скаже, що я побачив ці санкції. Ми будемо йти по цьому шляху, і витрати будуть величезними. Питання ринки. Зменшилися, ціни на бензин зросли. Мені здається, що на всіх це економічно вплинуло. По-перше, безсумнівно, коли одна з ядерних, основних ядерних держав вторгається до іншої країни, то це впливає на ринки і це впливає на світ. Це сумнівів в цьому немає. Друге, те, що думка про те, що це може тривати довгий час, вона не є дуже ймовірною. Якщо ми будемо запроваджувати ці санкції, чи ви недооцінили Путіна? В раніше я говорив про те, що це є супротивник, і я його не недооцінюю. Ви чули його масштабну промову, де він говорив, чому він вторгається в Україні. Амбіції його набагато більше, він хоче поновити колишній Радянський Союз. Саме про це йдеться. І я думаю, його амбіції абсолютно суперечить бажанням і баченню решти світу. Чи думаєте ви, що ці санкції будуть такими спустошливими, як і російські ракети? Так, російські кулі, танки в Україні. Так, я так думаю. Якщо санкції не стримують Путіна, я не казав, що санкції не стримують Путіна. Дві різні речі, коли ми погрожуємо санкції або втілюємо санкції. Зараз Путін побачить вплив санкцій. Як це дуже послабить його країну, і тому йому доведеться приймати дуже складні рішення, або відповідати, або послаблювати себе як державу. Щодо особистих санкцій проти Путіна. Всі санкції на столі, але не відповів на питання, чому сьогодні не було цих санкцій.
Стосовно санкцій, ми бачили, що зараз є вторгнення до України. Ви не відключаєте Росію від SWIFT. З повагою, чого ще ви ж чекаєте? Ми санкції, ті, які ми запроваджуємо, перевершують SWIFT, перевершують те, що ми будь-коли робили. Це дві третини світу є з нами. І ми побачимо через місяць. Давайте ще раз поговоримо, побачимо, як це працює. Чи може бути зараз так повністю зараз пошкоджені відносини США та Росії, особливо якщо вони будуть продовжувати в тому ж дусі стосовно холодної війни, решта світу в повній опозиції до того, що він робить і в Південній Америці, в Європі, по всьому світові. І це буде холодний день для Росії. Не так багато людей будуть ставати на нього захист. Як Китай, чи буде він допомагати ізолювати Росію? Я не готовий коментувати це питання. Вже давайте тільки багато. Чи непокоїть вас те, що США муситимуть брати участь в цьому конфлікті і США будуть брати участь? Так, якщо він піде до країн НАТО, ми будемо долучені. Якщо ми зараз не вживемо заходів проти нього, він буде більш нахабно діяти. Преса вигукує багато питань. Питання про Індію. Чи Індія підтримує вас по Україні, Росії? Ми ведемо сьогодні переговори з Індією. Це ще повністю не вирішено. Дякую вам всім. Я дякую нашим глядачам та слухачам. Закликаю вас читати наш живий блог, слідкувати за новостями.